have a problem. Турборак на громадському радіо. Отже, Європейський день безпечного інтернету. Саме про це ми будемо говорити з Миколою Костеняном, експертом лабораторії цифрової безпеки. Але перед початком нашої розмови ми маємо невеличку довідку. Давайте її послухаємо. Микола Костеян – медіатренер, консультант з цифрової безпеки, експерт лабораторії цифрової безпеки та один із авторів видання про інтернет-бізнес та маркетинг Watcher.com.ua. Отже, Турборанок Донбас в ефірі громадського радіо, і, як і говорили, будемо сьогодні обговорювати Європейський день безпечного інтернету і, взагалі, безпечний інтернет, насправді, таке словосполучення достатньо цікаве. Безпечний інтернет – це, взагалі, що таке, пане Микола? Ну, це коли в інтернеті не стається якихось небажаних подій. То, що б не хотіли би ми, щоб з нами ставалося. В тому числі, щоб не приходив фішинг, на який ми клікали, крали нашу пошту, щоб не крали якісь там наші дані, гроші з Приватбанку і так далі. Чи можна зараз взагалі відслідковувати, тому що там особисто зі мною такого не відбувається, якщо чесно. Тобто мені не надходить там таких якогось повідомлень, таке інше. І тому я дивуюся, коли це надходить іншим, можливо, тому що зі мною це не відбувається, і мені ще більш дивно, що люди на це ведуться. Тобто це дійсно такі повідомлення грамотно зроблені, представлені, що ти навіть розуміючи ризик оцих от різних запитів неправильних, можеш на це повестись, чи як? По-різному. Тобто, такі повідомлення можуть бути не таргетованими загальними. Типу, там, ви виграли в лотерею, півмільйона фунтів стерлінгів. Ну, і очевидно, що це щось не те. Але якщо я, наприклад, журналіст-розслідувач, я розслідую якусь конкретну тему, і мені з якоїсь пошти приходить щось, що ось по вашій темі якісь документи в атачі, то зрозуміло, що мені хочеться клікнути. Або якщо є якесь кримінальне провадження, хтось мені присилає листа, нібито від, не знаю, прокуратури, де пише ось ознайомтесь з документами чи ще якось. Тобто таргетованість може бути дуже висока, і можна дійсно настільки зробити правдоподібно, що ви не запідозрите, що там щось не так. Як уберегтися? Чи існує взагалі якийсь механізм, аби зробити свій інтернет реально безпечним? Ну, важливо додати, що це підстерігає не усіх. Тобто те, про що ми говоримо, подивіться, це журналісти-розслідувачі, це активісти, у яких є якісь активні конфлікти з суб'єктами, які мають можливість здійснювати такі атаки. Тобто для більшості слухачів це просто не актуально. Потрібно просто жити так, як і завжди, і ні про що не перейматися. А меншості для тих, у кого все ж таки така загроза є? А меншості потрібно проводити оцінку ризиків в своїх організаціях, дивитися, що поганого стається взагалі з людьми їхніх професій, і як із цим боротися. Для двох нібито схожих організацій, це може бути зовсім різні ризики і зовсім різні якісь протидії. Для когось це може бути фішинг, для когось це може бути щось геть інше, а фішинг може бути неактуальним. Мені подобається так назва фішинг, тому що перша асоціація, яка є, це, звісно, про рибу. Але аналогія правдива, тому що тут ось ми закидаємо якийсь гачок з якоюсь ось наживкою, і деколи це настільки якісно, що ми просто не можемо встояти. Це дуже дешевий спосіб і дуже дієвий. Тобто не дарма він набув такого великого поширення. Тобто мені от цікаво, насправді, це як... Це працює все ж таки з отим правильним якимось посилом і дійсно сформульованим підходом, чи це має все ж таки ризик, коли ти оцінюєш безпосередньо, що от я займаюся, наприклад, якоюсь розслідувальною, я щось розслідую, я, наприклад, журналіст-розслідувач, тобто я розумію, що я в групі ризику тих, хто може потрапити в цю категорію, але ж знову ж таки, коли мені там надсилаються якісь повідомлення, я ж підсвідомо це розумію, тобто вони настільки грамотно сформульовані і зроблені, що ти можеш легко на це попастись, чи як? От, якщо я знаю, що я в групі лижику, то я додатково вже дивлюся кожне повідомлення і запитую когось. Наприклад, переслати лабораторію цифрової безпеки і спитати, скажіть, там є вірус чи нема в цьому листі? Або цей лист фішинговий чи не фішинговий? Оце посилання, воно звичайне, чи в ньому там щось заховане, погане для мене? Мабуть, цифрова безпека – це не лише про фішингові атаки,
Мені цікаво зрозуміти, які є ще способи якось считати, викрасти якісь персональні дані, от від чого ще, окрім таких очевидних речей, як, наприклад, розсилка листів, там ви виграли мільйон, до чого ще варто приділяти увагу, що ще може бути загрозою? Ну, саме в інтернеті це цифрова безпека ширше за інтернет, а у нас день безпечного інтернету. І тому виходить це якесь звуження. Ми хочемо звузити до інтернету. Ну, тобто, якщо саме про інтернет, то от все, де ми перебуваємо і залишаємо якісь свої персональні дані, хтось до цих даних має доступ і може якось ними користуватися. Ми підписуємо завжди умови користування з Фейсбуком, з Гуглом, наприклад. Ми цього ніколи не читаємо, але Google має доступ до всіх вмісту листів, які ми пишемо, наприклад. Він обіцяє, що він його не читає, але автоматичним чином аналізує для того, щоб нам краще показувати рекламу. Скажімо, є співпраця компаній з державним органом, які можуть слати запити, а дайте мені, будь ласка, дані про таку-то людину. Є інтернет-провайдер, який мусить мати для того, щоб він працював, щоб він дав нам доступ в інтернет, багато даних про нас, і він їх зберігає. Є мобільні оператори, які теж знають про нас, дуже багато даних і зберігають, і до яких теж мають доступ різні служби, і деколи ми би цього не хотіли, щоб в такій мірі вони мали. Тобто, як вберегти себе? Ну, тобто, якщо загалом-загалом, то, ну, персональні дані настільки широко, все, вони повсюди, насправді. Якщо ми маємо якісь конкретні речі, ось конкретні, конфіденційні, які ми не хочемо, то окей, є зашифровані там якісь захищені месенджери, є якісь речі, що просто в онлайні не мають з'являтися. Ну, тобто, але знову ж, ми маємо визначити, що саме ми хочемо захистити, інакше не можна захистити те не знаю що, від того не знаю чого. А анонімні вкладки цьому якось допомагають, до речі, якщо ти от в режимі анонімного... Угу. От теж, ніхто ніколи не читає, але коли ми відкриємо анонімну вкладку в браузері Google Chrome, наприклад, він зразу пише: «Увага! Анонімний режим в браузері не означає, що інтернет-провайдер не бачить сайти, на які ви ходите», і так далі, так далі. Тобто це не означає нічого, крім того, що куди ми в цих вкладках входимо, не зберігається в історії цього нашого браузера. Більше нічого не означає. І він зразу про це пише великими літерами, просто ми ніколи не читаємо. І це дуже важливо розуміти, чому ми ніколи не читаємо. Тому що нам насправді не дуже важливо. Якщо це тема якоїсь там приватності і цього, в Америці тема досить трендова, в Європі досить трендова, вона з'являється в якихось політичних аджендах кандидатів, тому що розуміють, що в суспільстві є запит на це. У нас немає запиту на цього. Тобто можна штучно якось притягувати тему, що дивіться, це настільки важливо, експерти б'ють на сполох, ну якось не настільки важливо поки що. Ми трохи відстаємо цивілізаційно, тому треба очікувати, мабуть, моду на це, що вона десь буде з'являтися зараз. Постійно жартують в моєму оточенні чомусь про анонімні вкладки, що це для тих, хто заходить на порносайти, якщо чесно. І мені це дивно. Взагалі безпечний спосіб потрапити на порносайт, аби ніхто цього не побачив, він цікаво існує. Ну, історія браузера не збереже, тобто, якщо хтось інший моїм браузером користується, він не побачить, що ви ходили на порносайт. Але що значить безпечний, тобто, в чому небезпека? Тобто, якщо ви йдете легально на порносайт і дивитесь, там, і ви повнолітні, в чому взагалі небезпека, скажіть? Тобто, що в цьому небезпечного? Отож бо і воно, так що не бавтеся анонімними вкладками, ходіть туди відкрито в звичайному віконечці Гугла. Насправді, якщо говорити про безпосередньо там цифрову безпеку, я, наприклад, маю знайомого, нещодавно була ситуація з взламаним акаунтом в Телеграмі. І взагалі сам процес взлому твоїх соціальних мереж, це достатньо, мені здається, ну така перше, що спадає на думку, коли йдеться про захист твоїх якихось там листувань. Телеграм досить часто дійсно намагаються ламати, деколи успішно, деколи не успішно. Принаймні, є багато випадків в Росії і у нас, точно. Тобто, проблема в чому? В тому, що месенджер підв'язаний під номер телефону, і якщо ми не включимо двофакторну авторизацію, яку там можна включити. Тобто, якщо хочете захистити телеграм-аккаунт, підіть в налаштування безпеки і включіть двофакторну авторизацію. Що це означає? Що для того, щоб зайти у ваш телеграм, недостатньо просто вкрасти вашу смс-ку з кодом, а потрібно ще ввести якийсь пароль, який ви самі ж там і придумали. Якщо у вас нема цього другого фактора, то виходить будь-який суб'єкт, в тому числі державний, який може вкрасти вашу смс-ку,
чи не знаю, чи здублювати вашу сімку, як раз в Росії зробили. Тобто будь-яким чином отримати код з вашої смски, то от будь-хто з цих людей може зайти у ваш Телеграм, виходить. Якщо раптом тебе вже взламали і ти нічого не тямиш у цих всіх моментах, до кого звертатися і взагалі як, що робити? Ну, якщо журналісти, активісти, громадські діячі, то варто звертатися до лабораторії цифрової безпеки. Uh-huh. Якщо це, не знаю, широкий загал зацікавлених, мабуть, гуглити. Угу. Просто в Google вводити, як зрозуміти, хто заходив. Описати свою ситуацію. Не те, як зрозуміти, просто описати. Тому що, насправді, я, наприклад, не хочу знати, там, не знаю, хто заходив. Я хочу так відновити доступ або ще там щось, який мій запит. Угу. Плюс лабораторія цифрової безпеки на сайті є ще сайт з інструкціями, там, як захистити пошту, як захистити месенджер, як захистити, там, не знаю, смартфон, айфон, андроїд. Можна піти почитати. Ще бажаю, у нас в чаті є запитання про рекламу. Що робити от у випадку, якщо там необережно клікнув на якусь рекламу, і потім скрізь вилазить така таргетована реклама, там як щось збільшити і все тому подібне? Угу. Тобто деколи буває насправді дуже важко цього позбутися. Тобто деколи найменш енергозатратний спосіб просто перевстановити систему. Але в будь-якому разі треба віднести його комусь, хто розбирається. Навряд чи варто самостійно намагатися запускати якісь, не знаю, антивіруси, чи щось видаляти, чи інструкціями інтернету користуватися. А як це технічно відбувається, мені цікаво, тому що, зазвичай там перевстановити систему, як для мене, це вже такі крайні заходи, коли все дуже погано. Да, просто якщо деколи пошук, проблема може бути деколи якась невелика, і локалізувати її можливо, але час затрачений на ці всі пошуки, де саме воно сидить, і я сам, як саме його видалити, деколи може бути довше по часу і за зусиллями, ніж просто дійсно переставити. Знову ж таки, айтішник може спробувати просто поколупатись, пошукати, де там саме воно, знайти, видалити. Це може получитися. Може потім знову з'явитись, бо воно залізло, може, ще в якесь місце у вашій системі. Тобто якось просто більш якийсь гарантований і часто найкоротший спосіб дійсно просто перевстановити. Я ще би хотіла попитати ваших порад, от знову ж таки, для пересічного українця, і ви зазначали також безпосередньо, що в Україні не надто популярно це в принципі, але якою має бути гігієна твого життя в інтернеті? Тобто це стосується всього, месенджерів, пошт, користування браузером, чи вона взагалі потрібна? Тобто чи потрібно приділяти цьому увагу, умовно кажучи, чи потрібно з подвійною цією... Кожен для себе сам вирішує, і от насправді відповідь дуже проста. Якщо от ви відчуваєте, що вам потрібно цим зайнятися і заморочитись, то вам це потрібно. Якщо відчуваєте, що жодних проблем у вас з цим немає, і взагалі про що мова, тоді от не треба насильно людям актуалізувати якусь тему, яка для людей не актуальна. Тобто слово гігієна була десь дуже популярне, досить продовжувати популярне, типу тренінги там з цифрової гігієни або ще щось. Мені здається, це не зовсім коректно казати, тому що нема чогось загального, чого прям дійсно потрібно робити всім. Тобто можна купити якісь інструкції нереалістичних в інтернеті почати, типу не підмикайтесь до відкритих Wi-Fi точок. Добрий день, як не підключатись? Всі ми це робимо, завжди це робили, і вдруг виявляється, що це щось таке, що не можна робити. Якийсь нонсенс. Спробуйте мати різні паролі у найважливіших сервісах. От якийсь такий супермінімум в пошті, у Фейсбуці ще десь. Різні досить довгі і не там дата вашого народження. Це от хороший початок. Браузери, комп'ютери, було б добре, якби, скажімо, ви не ділили якийсь браузер ще з кимось. Часто бачу на комп'ютері, що людина заходить в Facebook і там зразу вивалюється купу варіантів, а в який аккаунт ви хочете зайти, і паролі всіх уже збережені. Знову ж таки, якщо це ні до чого не призводить поганого, окей, але якщо відчуваєте, що потрібен якийсь приватний простір, все-таки давайте
в кожного свій комп'ютер, якщо не там, не знаю, це родина, колеги, чи що, в мене там свій браузер, в тебе свій браузер. Чи існує щось, ну, навіть так, якщо є у когось на меті все ж таки дізнатися або ваші переписки на пошті, або в месенджерах, або все ж таки знайти інформацію, де ви і що дивитесь, то навіть попри оці всі, оцю всю гігієну, перепрошую, навіть якщо дотримані, якщо ти там скрізь у тебе довгі різні паролі, чи можна тебе взламати? Тобто, чи є хтось, хто тебе взламає в будь-якому випадку? Да, ну, тобто, гігієна не те, що рятує. Тобто, гігієна – це як ми миємо руки, щоб грипу не було. Тобто, це не є щось от серйозне. Це щось важливе, але ось таке ж дуже-дуже-дуже лайтове. Тобто, гігієна від таргетованих атак ніколи не рятувала, і це не її призначення. Призначення гігієни від якихось випадкових, що мені десь там прийшло, прилетіло, щоб я не постраждав. Від таргетованих атак, ну, потрібна те, що називається в організаціях система управління ризиками інформаційної безпеки. Це постійно діючий інформаційний якийсь процес, який полягає організаційний, менеджерський. Раз на рік проводиться оцінка ризиків, потім аудит безпеки, виконання рекомендацій, імплементування, тобто якісь реальні зміни в організації. І кожного року по колу. Тобто для цього є ISO-стандарти. Тобто, ну, все передбачено. Про все є підручники, книжки. От якщо робити, як книжка пише, як стандарти передбачають, то це знижує якісь головні наші ризики, але не робить все-таки це неможливим. Тобто питання вартості, тобто зламати можна, але це дуже-дуже дорого може бути, наприклад. І мета захисту настільки зробити це дорого, щоб це було нерентабельно. Тобто та інформація, яка в мене є, наприклад, коштує $100, якщо злам цієї інформації коштує $101, то я вважаю, що вона захищена. Дякуємо вам за відповіді, пане Миколо. Ми говорили про Європейський день безпечного інтернету, як себе убезпечити від різних атак і взагалі, чи варто це робити. Кожен відповідає на це запитання сам, якщо потрібно, робіть. Але обов'язковості в цьому немає. Це те, що я винесла для себе з цієї розмови. На цьому добігає кінця наш ефірний час, і понеділок можна вважати на турборанку вже закінченим, але на вівторок, середу, четвер і п'ятницю, ще все попереду, нас слухайте. Богдан Хворостян і Ліза Цереградська цього тижня будуть з вами від 7.30 до 10.00. Тож, слухайте. Думайте. Турборанок на Громадському радіо.